Працівник лісгоспу проти місцевої дітвори. Це перший товариський матч, який відбувся на новому футбольному полі. Ініціатива відкрити міні-стадіон з'явилась у лісівників. Підтримав її місцевий підприємець. Тож спільними зусиллями і вдалося зробити такий майданчик. В нашій школі вчиться 564 учнів на даний час. З нового навчального року буде 594, це почти 600 учнів. Думаю, що це для дітей дуже добре, оцей стадіон, тому що вони не мають можливості приходити чи в неділю, чи в вихідні дні на нашу шкільну площадку, чи на той стадіон, який зробили, то досить далеко. Так що для них це дуже добре. Але ж треба їм допомагати. А вели ходили, ми не збирали курки попут магазини. За того, бо ми були майже здорові мало. Хоч на полі вже й можна грати, та стадіон ще до кінця не облаштований. Ми ще постараємо це все зробити, укультурити, газон засіємо хороший, лавочки зробимо, бесідки побудуємо. Це тільки в процесі якраз. Тепер спортивне дозвілля дітям гарантоване. Тим часом дорослі вже будують амбіціозні плани та розраховують на велике спортивне майбутнє для своїх дітей. І в майбутньому будуть хорошими футболістами представляти наше село в районі, в області, а може навіть в Україні.